138 тисяч 669 гривень просить відшкодувати мешканка Кривого Рогу Лейла Магерамова, підозрюваного Олександра Руденка. Саме стільки, за словами жінки, вона витратила на лікування собаки, яку він поранив. Скажіть, будь ласка, ці 138 тисяч, з чого вони складають? Рентген – виклик індивідуального спеціаліста, утримання на стаціонарі, спеціальне харчування, оскільки собаку паралізувало. За словами жінки, 2 березня 2019 року біля гаражів, що по вулиці Мудрьоновській, підозрюваний Олександр Руденко поранив собаку вилами і кинув її у багаття. Про це говорить і один зі свідків, який свідчитиме на найближчих судових засіданнях та погодився розповісти Суспільному побачене лише на умовах анонімності. За гаражі вийшли, нас було 4 чоловіка. Ми вийшли з-за гаражів, нас було 4. Одразу побачив Олександра із вилами в руках. За кілька секунд він наколов собаку на вили та кинув у багаття, що було поруч. Він побачив нас тільки тоді, коли я запитав, що ти робиш. У цей момент там було лише нас 4 та Олександр. Не було ні дітей, ні його рідних. Ні дітей не було, нікого не було. Ця історія набула розголосу у соціальних мережах. Так про неї дізналась і Лейла Магерамова. Про цю собаку я дізналася у соцмережі. До того, як це сталося, я собаку не бачила, не знала, де вона і що з нею. Я поїхала до знайомої та забрала собаку до себе. Забрала собаку, так. Зараз собака живе у волонтерки. У Чейза не працює кишківник, собаці потрібен спеціальний корм. Також у собаки відмовили задні лапи. Сам Олександр Руденко, його захисник Сергій Гриша відмовились коментувати звинувачення. Утім, раніше на апеляційному суді у Полтаві в січні 2020-го, де Олександру Руденко обирали запобіжний захід, чоловік заявив, що у такий спосіб намагався захистити свого 3-річного сина. Я думаю, що тут кожна людина поступила так само, як я поступила в даному місці. Захистила свою дитину і відбила собаку, не допустила покусу собаки, щоб потім розбиратися, хто був прав, собака чи дитина. Нагадаємо, раніше Октябрьський райсуд Полтави відмовив у вимозі про відсторонення чоловіка від посади. Олександр Руденко працює правоохоронцем у лінійному відділку Криворізького міського відділу поліції. Наступне судове засідання має відбутися 6 серпня. На ньому мають заслухати свідків. Чоловіку загрожує позбавлення волі строком до 8 років. Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.